Татуювання, пірсинг, пластичні операції. Сьогодні модифікація людського тіла – це ціла імперія моди. Але навіщо людям усе це? Чого вони прагнуть, малюючи на тілі знаки чи прикрашаючи шкіру пірсингом? Люди себе украшають татуїровками, пірсингами, щоб виділитися. Частично вони виражають протест обществу. Мало хто знає, що перші татуювання мали глибоке сакральне значення, а робити їх почали більше 2,5 тисяч років тому. Доказом цього стало тіло алтайської принцеси. У 1993 році археологічна експедиція на могильник Ак-Алаха виявила тіло молодої жінки. Воно було розписане доволі складними татуюваннями. Различні народи использовали татуировку как украшение, как обереги какие-то от злых духов, тотемизм. Всі древні тату робилися з магічною метою. Від дітей відводили гнів батьків, дорослих оберігали в бою і на полюванні, а старих людей захищали від хвороб. Мешканці полінезійських островів вибивали на тілах тварину тотем племені. Вважалося, що її зображення на шкірі захищало членів племені від лиха та хвороб. Древні римляни використовували татуювання як засіб заклеймити раба чи злочинця. В стародавній Греції тату були засобом комунікації між шпигунами. А ще татуювання були невід'ємною частиною ритуалів – посвячення юнаків у чоловіки чи переходу із цього життя в інший світ. Але якщо в племенах аборигенів татуювання має вікові традиції та історію, то європейці відкрили для себе ці малюнки під час дослідження південної частини Тихого океану. Христофор Колумб привез аборигенов с Австралии. У них на их языке рисунок на теле назывался татау. И отсюда производная пошла татуировки. Першими набивати тату почали європейські моряки. В основном это были клановые знаки, символы каких-то походов, память о родных и близких, которые остались на берегу. Со временем это все было уже более художественно. Были традиции определенные, если пересекают экватор, допустим, должны выпивать кружку воды соленой и делать себе татуировку. Татуювання пройшло довгий шлях розвитку, і лише наприкінці 19 століття в Нью-Йорку відкрився перший сучасний тату-салон. Його засновник Самуель Орейлі запатентував першу машинку для татуювання. Сьогодні тату надзвичайно поширені. Вони втратили древнє сакральне значення, але все одно кожен знак має певну символіку. Делають татуїровки люди не столько с целью украшения, а сколько вкладывают какой-то определенный смысл. Да, особенно это очень хорошо показывают надписи. Люди хотят какую-то мотивацию в своей жизни, в своих действиях. Та чи впливає татуювання на долю? Що відбувається з людиною, коли на тілі проступають контури обраного малюнка? Татуїровка впливає на судьбу чоловіка, звісно. Любе змінення з нашою внешністю, воно на нас накладує відпечаток. Бог дал прямое повеление запретить наносить какие-либо изображения на человеческое тело. Посредством нанесения каких-то красок, каких-то изображений на человеческое тело меняет свой облик. Человеческое тело теряет свою естественность. Але як саме змінюється життя людини? В гіршу чи в кращу сторону? Киянин Едуард перший малюнок набив у 17. Банально зайшов в інтернет. Посмотрел, какие сейчас модные татуировки, и решил сделать на руке это маленький иероглиф, обозначение «правда, истина», японский иероглиф. Після цього він знайшов вірного друга, нову роботу, але найприємніша зміна відбулася в особистому житті. Познакомился так с девушкой в социальной сети, мы познакомились через одну группу, посвящается татуировкам. Начали общаться. Обмінюватися картинками, своїми татуїровками. Ну і вирішили зустрітися, скажімо так, вживу. Ну, пішла-поїхала. Любая татуїровка, яку чоловік робить, у нього сам вибирає, він дає собі установку, що якщо я це зроблю, мені буде добре. І це додає впевненість собі. Виявляється, є навіть спеціальні символи, які будуть спонукати людину до нових звершень. Бабочка, або, допустим, птиця. Или бутон распускающегося цветка. И когда человек зависает в каком-то витке, ему хочется выйти на какой-то больший уровень. И когда он делает такой символ, это может быть, ну, как бы дать толчок процветания, выход на другой какой-то уровень. Символы удачи, символы богатства, какие-то сундуки с деньгами, рог изобилия.
Однак тату може притягувати не лише позитив. Деякі татуювання насправді можуть убити. Можуть нам причинити ряд символів, допустим, дьявола, шайтана, ножи, тому що образ притягує существ паралельних мірів. В 1937 році в знаменитій російській Бутирці кілька арештантів вирішили скомбінувати біблійні і диявольські набивки. Та ще не встиг майстер добити тату, як його клієнти померли. Один від раптової зупинки серця, а інший повісився. Авторитет в тюрмі вирішив спробувати. Та що ж таке? Що ж відбувається? Тоже зробив на християнську тему, зробив сатанінську. І то не тільки-тільки почали робити, по якійсь причині не закінчили. Серед ночі, як він розповідає, просипається, йому дуже плохо, він розуміє, що ще якесь час, і його просто не буде, з ним щось відбувається. Його і страх, і паніка, і він просто цю татуїровку недоделану підручними средствами удалив. Оккультные знаки демонических сил различные, они делают человека вот как привязка к бренду. И демоны, темные силы, они эти все привязки начинают чувствовать. Поэтому такие люди чаще всего будут попадать в неприятности. Астральные тела будут подпитываться вот этим демонической сущностью, которая, это ж мой, ты ж поставил. Але що спонукає людей наносити на своє тіло знаки демонів? Это вселяет страх в окружающих, потому что люди интуитивно боятся смерти. Таким образом, он как бы человек страшной татуировкой пытается возвыситься над другими. Не менш розповсюдженим сьогодні є і пірсинг. Його історія така ж древня, як і тату. Пірсинг носив соціальну, релігійну та культову функцію. Допомагав при спілкуванні з надприродними силами. У індійців проколоте уші обозначали їх статус. У римлян прокалывали соски. Чем больше прокол соска, тем статус выше. Они использовали проколотые соски для того, чтобы очень экстравагантно цеплять свои плащи. У египтян пирсинг пупка означал отпугивание чудовищ. Найрозповсюдженішим видом пирсингу є прокол вух. Навіть немовлята сьогодні хизуються сережками. Мочка вуха – одна з найбільш чутливих зон, там дуже багато нервових закінчень, багато біологічно активних точок. Навіть банальне проколювання вуха, до якого ми всі звикли, я не раджу. Дорослі ж більш екстравагантні. В гонитві за незвичними відчуттями вони готові пробити будь-який орган. Робиться пупок, язик, це якщо взяти по всьому. После этого идет интимный пирсинг, делают десна, прокалывают глазницы, глаза, то есть веки. Однак чи безпечна така краса? Пірсинг може порушити надзвичайно важливі точки на тілі людини. Якщо зробити пірсинг і випадково попасти в таку точку, можна мати серйозні проблеми з здоров'ям. Знаю особисто один випадок, коли у дівчини після пірсингу в зоні пупка звинулося нетримання сечі. А іноді жага прикрасити себе модним брязкальцем може призвести навіть до смерті. 5 дівчинок вирішили проколоти собі язик. Пошли в аптеку, купили 2 ампулы лидокаина, и все эти 2 ампулы она себе ввела. У нее был анафилактический шок, 15 минут не хватило для того, чтобы приехала скорая, спасли ей жизнь. Однак ще більшим є вплив пірсингу на енергетику людини. Він може спричинити втрату здорового глузду. Є паралельні міри, є енергетична інфекція. І вона в ці проколи, особливо якщо є там свіжа кров, вона заходить обов'язково. І я знаю, наприклад, є люди, які була життя до пірсинга і після пірсинга. Тобто у них почались шизофренічні такі направлення. Але як же тоді бути з операціями? Якщо сутності йдуть на запах крові, то вони можуть чіплятися до нас навіть тоді, коли нам роблять оперативне втручання з метою зберегти життя? Якщо жінка мала 3 кесарові сечення, то к 40 годам у неї будуть проявлятися шизофренічні проявлення. Будь-яка операція, навіть якщо по життєвим показанням, провоцирує однозначно чоловіка страх, зжимає полі. Та одна справа операції, які покликані врятувати життя, а зовсім інша – пластична хірургія. Більшість людей йде на оперативне втручання, аби стати схожим на відомих кінозірок чи моделей. Але ніхто не замислюється, наскільки це небезпечно. Коли людина розрізає і вставляє інородне тіло,
он уходит вообще от божественной сути. Он как бы шагает в темноту. И его судьба становится очень примитивная. И в следующей жизни он получит ужасное тело. Поэтому, когда рождаются там те же дети-инвалиды, эта душа в прошлых воплощениях сотворила со своим телом такое, что другого тела оно не может построить и получить. Багато людей, хто рахує, що пластична хірургія – це виключно естетика, а насправді це не так. Є досить багато людей, які народжуються з вадами, яким треба допомагати. І ніхто не може допомогти їм, крім пластичних хірургів. Іноді історії просто шокують. Був такий випадок, коли жіночка в дуже молодому віці попала в серйозну аварію, і в неї не було повністю носа. І нам прийшлося повністю зробити реконструкцію зовнішнього носа, пересадити клапоть шкіри і зробити новий каркас, фактично новий ніс. Існує думка, що зміна обличчя чи тіла повністю змінює долю людини. А що ж відбувається у випадку реконструктивної пластики? Адже це не примха, а необхідність. Это перерождение человека. Человек, когда восстанавливает свое тело, свой организм, он восстанавливается и внутренне. Он и именно перерождается. Это уже новые люди, которые, конечно же, себе рисуют новую судьбу. Хорошую или плохую, опять же, зависит от их внутреннего состояния больше, чем от того, какие будут изменения внешне. Намалювати гарну нову долю допоможе тимчасовий малюнок хною Мехенді. В його основі символи давньої індійської культури, які мають глибоке сакральне значення. Мехенді може багато, да? І якщо жінка хоче, щоб у неї з'явився, наприклад, опять-таки мужчина в житті, но вона не може його соблазнити, наприклад, да? Вона не може бути сексуальною і такою, ну, как бы не може його привлечь именно як жінка. Може нарисувати рисунок, який усилить в ній ці состояния. Енергопотенціал самого рисунка он помогает, активирует какие-то дополнительные там механизмы, чтобы люди больше раскрылись. Малюнок хною має безліч позитивних моментів. Він може навіть допомогти примножити статки. Если мы понимаем, что человек хочет заработать больше денег и не может, тогда мы можем нарисовать рисунок, который будет ему помогать собраться, увидеть эту цель, идти к ней, как бы это будет собранный рисуночек. Элементы в нем не будут вот такими, скажем так, разбросанными в стороны. И действительно такой рисунок будет помогать собираться, будет помогать куда-то двигаться. Это действительно улучшит его материальное положение. Але що б ви не робили зі своїм тілом, пам'ятайте, кармічна розплата таки існує. Когда мы это делаем, возможно, мы изменяем свою карму. Может быть, не по той тропинке, которую Бог нам указал, может пойти наши допустим, дети и наши внуки. Нужно продумать, нужно это или нет. Я знаю, что в каждом человеке самое красивое – это его душа.